можна сказати, я відкривала для скали писанкарство зовсім, ну, та як першопрохідець була. Бо до мене тут ніхто цим і не займався. А після того, як я для себе відкрила писанкарство, навчала дітей, я перенесла це в Борщівщину і там почала так само людей навчати. Дуже цікаво і багато. Можна сказати, Борщівський район – це я навчила писати писанки. От, у нас є білі яєчка, якраз ті, що нам потрібні для писанкарства. Бо для писанкарства необхідні білесенькі, а не жовті, коричневі, як несуть деякі курочки. Так що, будемо писати. Ну, моя творчість почалася з дуже простого. Я викладач гуртків. І для того, щоб зацікавити дітей, я сама стала цікавитися, чим би їх зацікавити. І для мене відкрилося народне мистецтво. Таке, як писанкарство, я не знала. Це для мене було щось нове. Я зацікавилася, стала вивчати, читала, переглядала, шукала книжки. А вже потім я вже сама стала працювати над собою. Це відкривало для себе писанку зовсім з іншої сторони, аніж в книжці, це точно. Так і для мене відкрилася, можна сказати, краса. Краса іменно цього мистецтва, яку я змогла потім надалі передавати дітям. Я мусила для себе перейти певні стадії, коли в мене то щось виходило, то не виходило. Лінії спершу виходили не дуже такими чіткими, тонкими, а були трошки грубуватими, і робота виглядала не дуже така витончена. А з часом воно, як кажуть, напрацьовувалося, вироблялося, і техніка відпрацьовувалася правильно. Взагалі писанкарство, воно дуже багатогранне, і кожен регіон, область, вона має свої певні знаки в написанні писанок, орнаментів особливо. Це перейшло скорше всього із давнини, і воно накладалося шарами історично. Так що кожен регіон, кожна область, може бути навіть село, поряд з другим селом дуже відрізняються орнаменти на писанках. І навіть технічне накладання теж інколи буває змінені. Залежно від того, хто і як переймав це писанкарство, і хто і як, можна сказати, відтворював для себе. Бо я також для себе знайшла певний стиль. Розпочинаємо маленьке диво. Під час написання писанки використовуються 4 стихії – вода, земля, повітря і вогонь. Це все взаємопов'язане, дуже важливе, і це так як невеличка магія. Нам необхідно розігріти писачок над вогником. Колись наші предки вважали, що писанку обов'язково треба писати на живому вогні. Ми його відводимо і віск кладемо на писачок. Він сам топиться у чашечку. Мізинчик підтримує і писачок повторює орнамент. Ми покриваємо олівець. Згодом він під гарячим воском стреться і буде чистеньке біле тло. Писанкарство дуже сильно вплинуло на моє життя, тому що я виросла в творчості, творчо, можна сказати. Разом з тим для себе відкрило дуже цікаве хобі, яке приносило задоволення, а воно було не тільки хобі, а й роботою моєю. Я навчала дітей, я бачила результати, мене дуже це цікавило. Разом з тим я не зупинялася, я шукала нові, цікаві
орнаменти, відкривала для себе нових писанкарів, разом з тим і розвивалася в процесі, щоб техніку набувала, техніку, щоб правильно і гарно писала. Лінії тонкіше ставали, більш впевненіші. Писанки мають кілька видів. Саме головне – це є писанка. Це написання у стилі воскове написання. Є крашанка, яка окрашена в один колір. Немає різниці, чи червоний, жовтий, бо кожен колір він символічний, має значення. Є дряпанка, яку перед тим, як драпати, її окрашують в один колір, а потім по ній дряпають орнамент. Це дуже цікава, дуже гарна писаночка виходить. Є, можна сказати, витравленка. Це витравлюється за допомогою сильного концентрату оцету. Так як я не мала педагогічної освіти, в мене була просто професійно-технічна освіта, я дітям шила іграшки, можна сказати. На той час не було іграшок, а в мене було дуже багато пошитих іграшок. І одна жіночка мені каже, візьми свої іграшки, віднеси дитячий парк, покажи директору, може їм і захоче. Так я і зробила, взяла іграшки, прийшла до директора. Кажу, я можу навчити це дітей. Вона подивилася, повірила. І, можна сказати, на свій ризик, страх і ризик взяла мене на роботу, і я оправдала її бажання, якщо кажу чесно. Я тут працюю вже 21 рік і займаюся з дітками, що приносить мені велике задоволення. Це їхні роботи досить гарно. Це для дитини, яка тільки починає писати такі роботи, це дуже сильно, бо це їхні роботи, це їхні здобутки. Подобається тим, що вони не бояться сидіти довго і працювати та плідно, наприклад, таку витинаночку об'ємно зробити. Також цікаво. Вони таку роботу і можуть подарити, і навіть так для себе залишити. От що цікаво, це робота, це є колективна робота хлопчиків, чотири хлопчики, і кожну лялечку мотали, це називається 12 таких ляльок, бачите, всі, дуже гарні. Головна ідея, а далі воно починає розвиватися. Я отримую задоволення від того, коли я бачу, що те, що я вчу, воно приносить радість. І потім дитина ще може навчити ще когось. Це дуже важливо, коли передається те, чого навчила. Я не раз кажу, я вас вчу, а ви вчите інших. Вчіть інших. Це дуже важливо. Так. Так що я не можу сказати, що це розтрачення себе. Наоборот, це збагачення. Збагачення здобутків того, чого роками набувається. Я бачу результат. А це важливо. Натхнення приходить само собою. Люблю по природі ходити. У нас парк біля дитячого парку. Це дуже важливо, бо йдеш вже на роботу по парку і чуєш, як пташки співають, як все зеленіє, як гарно все. Це теж є натхнення дуже сильне. Протягом літа я не тільки люблю гуляти цим парком, але також інколи збираю дітей, щоб проводити майстер-класи і по писанках, і по мотанках, інколи виставки роблю. Зав'язала? Да. Молодець. Тепер? Так. В тебе все гарно. Ти тут того не загинала, так? Так, тут загнула, там ні. Я дуже рада, що вам все сподобалося. Тепер ця лялечка належить вам. Цінуйте, бо це ваша праця.
І надіюся, вона вам принесе удачу і радість. Хотілося б, щоб діти не забували те, що їм їх навчають, щоб вони те, що їм передається, ті знання, щоб вони запам'ятали і в майбутньому могли навчити ще когось. І це буде дуже добре. Значить, як то кажуть, наша праця не даремна, вона буде жити і надихати інших дітей. І інших дорослих, які навіть можуть побачити, як їхні дітки працюють і роблять такі чудові речі. Я щаслива. По-своєму, я дуже щаслива людина. У мене хороший чоловік, хороші діти. Я творча натура, я займаюся тим, що мені подобається. Я працюю, навчаю дітей, передаю своє мистецтво молоді. Так що воно не помирає, воно живе. Передаючи новому поколінню, воно живе. Ну, я думаю, митцем варто бути завжди. І кожна людина може стати митцем, якщо тільки сама цього захоче. А митцем цього селища, я теж думаю, що варто, бо люди знають тебе, знають, чим ти займаєшся. Ну, в якійсь мірі цінується, бо не багато писанкарів теж немає. Мотанкіля всі теж не всі мотають, але якщо їх навчити і вони для себе це роблять, вони, напевно, з добрим словом згадують, що їх навчили. І іменно тут, в Скалі-Подільській, вони дізналися, що це таке. Для того, щоб написати писанку, необхідне бажання, бо це трошки клопітка справа. Одна писанка пишеться 2 години, це вже точно, вже знаю. І можна сказати, бажання до пізнання, бо не тільки писати писанку, треба знати, для чого ти її пишеш, що воно тобі може принести. Це дуже важливо, значно. Якщо ти писаночку кладеш вже готову в кошик, щоб посвятити, і ти знаєш, що для чого вона, що вона є для тебе оберегом, і що ти на ній наносила, це дуже важливо. Тоді це буде берегти, і воно буде цінне.